Друзі, ну що, подивіться, які помідорчики повиростали. Там вони ще не поспівши. А тут прям багато. Це помідори черрі, які ростуть на балконі. Я зараз буду їх вже збирати. Ось цілі грозді. Я не всі буду знімати. Ось такі великі. Черрі. Я буду їх зараз збирати і вам покажу, скільки назбираю. Є ще отакі зелені, але вже майже не цвітуть. І квіточки почали засихати. Але і так багато не зав'язувалося. Бачите? Листя ми ніякі не обривали, ніякої фітофтори немає, оскільки багато їх тут. Ніякої хвороби немає. Трошки ще цвітуть. Такий дивний томатик. Ось такі помідорчики. Ось там квіточок багато. Хто скучив за квітами, подивіться. Зараз позбираю і покажу. Отвалився один зелений. Ось такий він перший врожай. Черрі виросли на балконі. Особливо нічим не вдобрювали. І на одній, як сказати, гілці росло десь по 8-9 помідорчиків. І спіють вони максимально однорідно. Майже вся така гілочка стигне. Це я два випадково зламав. Зелені, що зробимо з них. Вирощували не для їжі, а просто для того, щоб просто побачити в умовах міста. Цікаво було згадати, як на городі воно росте. Квіти, запах цей відчути, справжній помідорний, знаєте, якого немає в магазині. Зараз дуже-дуже приємно це бачити. Ну, з'їмо, звичайно. Ось так. Нічого від хімікатів немає, нічим не обробляли, фітофтори немає, не зривали жодного листочка нижнього. Всі абсолютно листочки залишалися, і може на початку пару. І завдяки цьому вони от набирають силу, самі плоди, а фітофтори немає. Не знаю чому, але немає. На балконі не було.